Перевиконання доходів місцевих бюджетів справді є, але водночас уряд вішає на місцеві бюджети невластиві їм функції. Наприклад, у цьому році повністю комуналку освітніх і медичних закладів повісили на фінансування бюджетів. Або, наприклад, на місцеві бюджети поклали обов'язок купувати інсулін для інсулінозалежних. Наприклад, загальна потреба по року 1,5 мільярда гривень, 600 мільйонів гривень виділено державну субвенцію, а 900 мільйонів гривень мають заплатити державні бюджети, місцеві бюджети. Я вважаю це категорично неправильним, тому що питання охорони здоров'я, стратегія, політика в охороні здоров'я – це загальнодержавні питання. Бо коли місцеві бюджети повинні оплачувати придбання інсуліну для інсулінозалежних, тоді в мене питання – а для чого у нас Міністерство охорони здоров'я, а для чого у нас уряд і так далі? Тому ми зараз підготували зміни до закону про державний бюджет, щоб зняти фінансування, наприклад, придбання ліків для інсуліну, для діабетиків, для інших категорій громадян. Фінансування комунальних послуг, закладів освіти і медицини, чи, наприклад, фінансування професійно-технічної освіти, щоб зняти з місцевих бюджетів і перевести на фінансування державного бюджету. Водночас ми категорично переконані, що сьогодні найбільша проблема на рівні із зовнішньою агресією – це бідність людей. Бідність людей, коли в українців немає нормального заробітку і грошей. І ми вважаємо, що єдина можливість подолати бідність – це радикально піднімати доходи українців. Ми рік добивалися підвищення мінімальної заробітної плати. Удвічі з нового року її підвищили. Усі кричали, не всі, а Опоблок і Тимошенко кричали, розказували, що підвищення мінімалки – це погано, що підвищення мінімалки – це популізм. Я спеціально скріншот зробив, щоб потім запитати, у чому ж популізм? У тому, щоб людям грошей більше давати? Мені здається, популізм і злочин у тому, щоб людей тримати на копійчані зарплаті, уже братському стані. І коли політики всі перед виборами кажуть, виберіть нас, ми вам піднімемо рівень життя, так а в чому, як тоді піднімати рівень життя, якщо не піднімати заробітної плати? Тому я вважаю, що ті, хто не голосував за підвищення вдвічі мінімальної зарплати, це просто злочинці. Злочинці і вороги трудового народу. І я хочу цифри вам показати. От 2 місяці, я ж відстежую кожен день, бо я апологет підвищення мінімальної зарплати. Цифри за 2 місяці такі. Зростання доходів державного бюджету 50%, бо частина податку на доходи фізичних осіб йде до державного бюджету, частина йде до місцевого бюджету. Так от, зростання доходів місцевих бюджетів від ПДФО, від зростання мінімальної зарплати, плюс 70%. І плюс 43% зростання доходів пенсійного фонду, який отримує єдиний соціальний внесок. Все це наслідки підвищення вдвічі мінімальної зарплати. Що це означає? По-перше, що те, що підняли зарплату, абсолютно правильно. І треба робити наступний крок. Ми вимагаємо від уряду внести зміни до закону про бюджет і з 1 квітня встановити мінімальну зарплату на рівні 5 тисяч гривень на місяць. І 3200 мінімалка показала, що це цілком можливо. А всі ті, хто не голосує за підвищення зарплати, вони просто вороги. І наступне, по пенсіям. Уряд зробив одну абсолютно безвідповідальну, я б сказав, беззлочинну справу. Коли підняли мінімальну зарплату і не підняли пенсії. Розказували, що немає доходів у пенсійному фонді. Сьогодні ці доходи є. 43% плюс перевиконання порівняно із планом. Це означає, що є всі можливості підняти хоча б мінімальну пенсію. Хочу нагадати, сьогодні 500 000 людей в Україні отримують так звану соціальну пенсію 947 гривень. А діра в 150 мільярдів? Діра в 150 мільярдів, вона і так покрита із бюджету, державного бюджету, дефіцит покривається. Ми можемо сьогодні піднімати пенсію за рахунок перевиконання. У нас перевиконання сьогодні 43%. Отже, треба брати і піднімати пенсію. Кілька категорій людей. Перша категорія пенсіонерів, які отримують пенсію менше 1000 гривень, це 1 000 000 людей. І друга категорія пенсіонерів, які мають величезний трудовий стаж по 30, по 40 років, але їм із 2012 року не перераховували пенсію. І в нього 40 років стажу, а людина отримує 1200-1300 гривень пенсії. Це називається осучаснення пенсії. Тому ми вимагаємо від уряду внести законопроект про підвищення мінімальної пенсії, встановлення її на рівні не нижче прожиткового мінімуму, і про осучаснення пенсії для пенсіонерів, які мають трудовий стаж. Що натомість нам пропонує уряд? Він натомість пропонує так звану пенсійну реформу, яка передбачає збільшення трудового стажу для нарахування пенсії. Пропонується встановити 35 років. Люди добрі, 35 років трудового стажу, щоб отримати мінімальну пенсію. Де її взяти?
статі 35 років, рахуємо. Це мінімум, причому безперервно стажу. Тобто на одному місці людина повинна пропрацювати 35 років, щоб отримати мінімальну пенсію. Покажіть мені хоч одну людину, яка може безперервний стаж 35 років мати. Такого немає. Стаж докупати предлагають. І крім того, уряд пропонує скасувати пенсії, виплату пенсії працюючим пенсіонерам. Я взагалі вважаю це абсолютно несправедливим. Тому що людина, хто працює в основному із пенсіонерів? Це працюють люди, які отримують мінімальну пенсію. Робота, на якій вони працюють, низькокваліфікована робота, на яку не йде молодь. Наприклад, прибиральниці, сторожа, там, лаборанти, санітарки і так далі, так далі. Людина працює, копійчану пенсію отримує для того, щоб звести кінці з кінцями, підпрацьовує на роботі якійсь. Тому це злочин. І тим більше це асоціально, це несправедливо, коли людина все життя працювала, потім їй кажуть, ми в тебе заберемо пенсію. Тому ми категорично проти підвищення пенсійного стажу, страхового стажу, який дає право на нарахування пенсії. Ми категорично проти підвищення пенсійного віку, і ми категорично проти, щоб у працюючих пенсіонерів забирали пенсію. Треба пенсію не забирати, а пенсію треба піднімати. І для цього є всі можливості. Ми це бачимо по перевиконанню доходів і пенсійного фонду, і доходів державного бюджету. І я вимагаю від уряду із 1 квітня, щоб встановили мінімальну зарплату на рівні 5 тисяч гривень, мінімальна пенсія мінімум 1,5 тисячі гривень на місяць. Мінімум. А далі є можливості піднімати за рахунок детінізації економіки, за рахунок зміни грошово-кредитної політики. От Гонтарева розказують банкір всіх часів і народів. Порошенко її тримає, ту Гонтареву, тому що вони розглядають банківську систему як власний бізнес. Що вони мають в першу чергу зробити? Не банки знищувати, як вони це зараз роблять, а радикально змінити грошову кредитну політику, щоб бізнес мав можливість брати дешеві кредити під 3, під 5, під 8% максимум річних, і тоді буде працювати економіка. А коли кошти вилучають з економіки, коли грохнули 80 банків, коли мільйони українців залишились без заощаджень, і за цю корупцію має сплачувати державний бюджет із фонду гарантування вкладів, коли десятки тисяч підприємств залишились без обігових коштів і без власного майна, яке сьогодні по корупційних схемах продають через той же фонд гарантування вкладів, де сидить інший партнер Порошенка на прізвище Ворушилін, оця шайка-лейка, Ліса Аліса і кот Базіліо сидять у банківській сфері і грабують українців. А потім ми ходимо по міжнародних валютних фондах і просимо кредити. Дайте дешеві кредити власному бізнесу і не треба ніяких кредитів міжнародного валютного фонду.